Це служба у костьолі Святого Йоанна з Дуклі. Це він сьогодні найважливіший. Він найважливіший кожного дня в нашому житті. Дорогі брати і сестри, приходячи сьогодні на зустріч з малим дядьком Ісусом, спробуємо подякувати Йому, що Він став один з нас, що Він став єдиним, щоб дарувати нам Боже життя. Дивляючись на те, навчимося від Марії віри, повної довіри і послуг Божої волі. Це костьол Святої Софії. Святкувати Боже народження, тому що це саме велике свято для всіх християн цього світу. Це велике щастя, що ми дожили до цього дня і разом з родиною сідали за стіл, спілкувалися і святкували цей святий день. Також служба відбулася в костелі Божого Милосердя, який будується на Мальованці. Була одна пастирська служба о 22-й годині. Ну, може, не повний храм був, бо тут дуже холодно, але чимало людей було. І то була перша служба в цьому храмі. Будуємо храм Божого Милосердя. Ну, ми правимо служби, бо тут є часовня, капличка, ну, невеличка, 18x6 в підвалі. І там люди збираються і молимося, бо там є тепло. І можна нормально молитися. Свічки на вівтарі, вогнегасники, натурально, що є. І у нас, так би скажемо, і своя охорона є. Так, люди пільнують порядку, так що нічого такого екстра не було. Було все нормально, тихо, нормально. Гарно святкували.